тут починався пандус, і він йшов до майже до краю тієї сторони. Голова громадської організації «Безбар'єрний Тернопіль» Тарас Хоміцький показує місце, де був тимчасовий пандус. За його словами, пандус встановили цього року біля літньої естради у парку Шевченка, влітку під час інклюзивного фестивалю «Файно без рамок». По завершенню фестивалю його демонтували. Тарас каже, дізнався, що сцену планують відремонтувати та встановити тут підйомник. Про це чоловік написав на своїй сторінці у соцмережі. Підйомник – це погане рішення, тому що воно не враховує того, що крісло-колісні бувають різного розміру – по ширині, по вазі. І варто робити, кращим рішенням було б зробити пандус. Є, наприклад, підйомники в аптеках, коли люди під'їжджають, там, з числа маломобільних груп населення, натискають кнопку, якийсь персонал виходить, починає згадувати, як натискати кнопки. Людина на кріслі колісному не може самостійно скористатися підйомником. Також підйомники мають властивість ламатися часто. Організаторка фестивалю «Файно без рамок» та президентка громадської організації «Партнерство» Наталія Овсейко каже, тимчасовий пандус варто було б замінити на постійний. Під час фестивалю нам зробили пандус не спеціалісти, це зробила компанія, яка виставляла нам звук і монтувала сцену, і вони нам зробили пандус, тому що нас багато було майстрів і представників команди, членів команди на кріслах колісних, які іншим способом не могли дістатися до сцени. Чому ми за пандус, а не за підйомник, тому що, уявіть собі, якщо, до прикладу, потрібно підняти на сцену чоловік 10 на кріслах колісних. Нехай навіть 30 секунд відбувається цей підйом, заїзд і так далі, і відбувається якийсь захід, і 10 чоловік, це скільки? Почекайте 10 хвилин, бо тому що ми грузимо людей на кріслах колісних. Менеджерка проєкту «Мистецтво без бар'єрів» Уляна Джигринюк підтримує ідею з пандусом. Під час реалізації нашого проекту ми проводили круглий стіл на тему доступності інклюзивних заходів. І, власне, під час нього ми згадували про пандус і про те, що підйомник на літню естраду – це не дуже вдале рішення, що все-таки зручніше облаштувати постійний пандус. Директор об'єднання парків культури і відпочинку Тернополя Микола Ткач каже, біля сцени справді планували встановити підйомник та й загалом відремонтувати конструкцію літньої естради. Цього року був проведений тендер на виконання цих робіт. Вартість його складала 496 тисяч 200 гривень. Мало бути замінено покриття, влаштовані закінчення, капельники спеціальні, водовідведення з цієї сцени, щоб воно в подальшому могло нормально функціонувати. Чоловік показує фото, як би мав виглядати підйомник до сцени. Він мав бути підключений до електроенергії. В експлуатації він мав бути надзвичайно простий, так як там є пару кнопок вверх-вниз і заїхати. Тобто не було ніякої проблеми. Якщо брати на рахунок цього підйомника, він мав по характеристикам бути 1 метр на 1,40 метра. Однак ремонт сцени, а відповідно й облаштування підйомника вирішили відкласти, каже Микола Ткач. Було проведено виробнича нарада і на даний час прийнято рішення призупинити дані роботи, так як йде вже зимовий період і трошки температурні режими теж не можуть не відповідати при заливці сцени. Тому прийнято рішення перенести виконання цих робіт на наступний рік. Але при умові виділення відповідних коштів, якщо вони будуть. Ці роботи будемо пробувати виконувати в 2025 році. Можливо, буде необхідно провести перерахунок матеріалів, якщо здорожчають ціни. І вже тоді можна буде розглянути можливість, кажу, влаштування пандуса чи якогось іншого, не об'єкта, а якогось іншого підйомника, щоб можна було заїхати на сцену. Лілія Лобур, Андрій Бодак, Андрій Прокопів. Суспільне новини, Тернопіль.